Мы застали войну в нашей стране, и, к сожалению, на данный момент нам необходимо было на время покинуть нашу страну. We're so lucky because we're not from Kharkiv, for example, because it's destroyed, totally destroyed. Молимося і молиться вся Україна за наших хлопців. Наші хлопці самі найкращі, самі найкращі. Нам вдалося не допустити гуманітарної кризи на кордоні. Вдалося організувати ситуацію так, щоб тисячі українських жінок і дітей отримали гідне ставлення. Ніхто не питає, якої вони національності, якої вони віри, скільки у них грошей. Фактично у нас більше немає кордону з Польщею, з дружньою Польщею, бо ми разом на стороні добра. Now I feel so protected, and Poland people so hospitable. We are very thankful, very kind people.